Я приехал, выгрузил людей. Теперь давайте поговорим все вместе. Нет, будем разговаривать все полностью с людьми. Выходьте, будь ласка. Что, боитесь, чи що? А можна вам вопрос задати? Против кого ви боретесь? А ви що, не українці, як ви, чи що? Що ви з вікно закривали? А з дитиною, подивіться, півтора часа стояла. Це відео зняте ввечері 28 січня у Піщаному. Пасажири маршрутки 51 намагаються пояснити поліції, чому вона їхала переповнена. Про те, що відбулося того вечора, вони розповіли Суспільному наступного дня, коли прийшли на засідання виконкому висловити своє обурення підняттям ціни на проїзд, у той час, коли перевізники не виконують правила перевезення пасажирів. Було у нас 15 посадочних осіб, місць. І двоє діток з нами їхало. Також нас зупинили на повороті. Патрульні, вони нас якби супроводжували до першої зупинки. Там ми зупинилися, щоб нас перерахували. У мене мала дитина, ми 2 години простояли на зупинці, 3 маршрутів немає. Кожен день так. І ми довгождана ця маршрутка, коли їдуть перезаповнені, і ми нарешті сіли, коли є місця, ми сіли нарешті з дитиною. Дитина, вибачте, вже голодна, холодна, і коли ми чекаємо, щоб нас порахували, а вони не заходять, не рахують нас, ми просто вийшли якби в напрямку до патрульних. Приїхала маршрутка на зупинку, а слідом за нею приїхав патрульний автомобіль поліції. Потім приїхало ще 4 і ще одна машина опергрупи. Вийшли люди захистити водія за те, що хотіла штрафувати, його штрафувати хотіли. Людей було 50 або більше, але коли приїхала машина опергрупи, половина повтікала, тому що перелякалися, мабуть. Була маршрутка попередня? Ні. Малолітні діти були в маршрутці? Так. Це можна назвати незвичайну ситуацію, коли зимою люди чекають декілька годин. Це відео з веб-камери, встановленої на кінцевій зупинці села Піщани. З нього видно, що 28 січня протягом 3 годин з 15 до 18 селом пройшло 5 маршруток, а після 16 – 2 комунальних автобуси. Чому не всі маршрутки були на лінії, розповіла перевізник. Одна машина була технічно несправна, яка зупинилась на Горького. 2 часа такого не могло бути маршруток, тому як... маршрутки ходят каждые 2 часа. Вот перед этой машиной технически остановилась машина на Горького. Сам водій, на якого і був складений протокол, коментувати ситуацію відмовився. В салоні даного транспортного засобу перебувала кількість людей, яка перевищує кількість сидячих місць на 21 чоловіка. Кількість людей в самому транспортному засобі не дозволяла зайти до салону, тому що люди стояли на східцях і водію. Було навіть тяжко відчинити двері, тому що було дуже багато людей. Коли люди саме виходили, тоді і вівся підрахунок, скільки людей вийшло з транспортного засобу. У разі доведення вини водій сплатить 17 000 штрафу.